Шановні пасажири, літак рейсом Мали-Казулі, Нью-Йорк відкладається на год. Тетя Валя, звільніть від пасажирів аеропорт. Первым делом, стеклотара. Ну, а девочки потом. Живут же люди, крем-брюле жрут. Це сріблястий птах! Птах! Я хочу його м'яса! О-о! Диви! Форма! А що у них там, гніздо? Увага, увага! Зненацька привітів літак Нью-Йорк Малія Козулі! Яля! Натюрник! Это не початий край роботи! Бери бабло! Доки руки не свело! Ох, сльот юних техніков! А чим ми ці інструменти змазуєм? А? Ответ правильний! Проходьте, товариш Бен Ладен, я вас не узнав. Hello? Що, яке хайло? No, I am American. Хто манекен? No, I am USA. Хто має сей? Тут написано «уса». Зараз ми подивимось, які в тебе вуса. Так, запрещений є мані, запрещений апарат і запрещений мой телефон. Галя. Это вам. Цель приезда? Смена пола с помощью мужского скелета. Знакомьтесь, это Вилли. Вы его напугали! I'm dressed cold to say I love you. Привет! Ох ты, ёлы-палы! Капля никотина убивает лошадь! Казала Галя, не пить! Здравствуй, землянин! Я привез тебе багаж! Та где ж цей багаж? Багаж знаний! Мы знаем, как избавиться от алкоголизма! Никогда! Чистый Кличко! Время X! Время X! Увага, увага, громадяни пасажири! Подивіться уважно на цю штучку! Зараз ви мені віддасте те, що заховали! І забудете об этом навсегда! Йолик, нелегал! О! Спокойно! В'єтнам? Гроші давай! На! Внепланова проверка! Самозванці! Того не уб'ю! Нас не доганять! Нас не доганять! Еще дубль в кадре микрофон. Який дубль, п'ята палка? Так вы, Гоша, с Америки. Че за бардак, где вы его взяли? Так же не снимают. Мне в Бондарчуку на съемку надо. Я опаздываю. Будем снимать или нет?